Всім привіт, це «Цензор інтерв'ю», і як ви знаєте, ми не даємо вам скучати навіть на вихідних без контенту. І сьогодні у нас інтерв'ю з Даною Яровою. Це кошмар кожного міністра оборони і жінка, яка віддасть останню футболку заради ЗСУ. І це не метафора, це правда. Буквально, так. Буквально. Так, за скільки продала футболку? Сама дорога ціна, за якою продала футболку, була 10 тисяч доларів. Це була футболка Calvin Klein, яка була куплена десь за доларів 20, ще й поношена. І ще мене просили її не прати, якщо можна такі речі казати в тебе в етері. Так. І ти знаєш, якщо ми почали зі скандалу з Мар'яною, то на скандалі з Мар'яною за 4 футболки та одні мої улюблені капці Нуни рожевого кольору пухнасті, я отримала 750 тисяч гривень, які пішли на закупівлю автомобілів. Тобто є зиски з Мар'яни Бозоглою? Так, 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 так. Я дуже, ти знаєш, мені постійно пишуть, тегають її, але вона мене забанила, я дуже страждаю з цього приводу. І дуже за неї сумую, тому Мар'яна, якщо ти бачиш, я скрізь на інтерв'ю прошу її розбанити, тому що мені дуже сумно без неї. Так, і в тебе ще є футболки, чи, і не тільки, да, і новий сезон розпочався, Мар'яна, так що я тут, я поруч. Але почнемо з більш серйозної теми. Нещодавно відбувалися вибори до громадської ради при Міністерстві оборони. Це такий новий тепер громадський, до речі, антикорупційний орган. І за попередніми даними, ну станом принаймні на цей день, ти отримала перше місце, це там можна побачити. Чи можна тебе вже офіційно вітати? Ну, я б дочекалась все-таки підрахунку голосів зі сторони Міністерства оборони. Я не думаю, що вони будуть дуже різнитись, тому що протоколи у вільному доступі, і ще в перший же вечір ми не почали вітати, не зрозуміло спочатку з чим, але алгоритм багатьма айтішниками по відбору був запущений, вони це зробили, навіть графіки і діаграми побудували. І я би все-таки дочекалася, скажімо так, офіційного підтвердження Міністерства оборони, офіційного протоколу, з офіційною спочаткою протоколу, офіційно, що вибори відбулися, вони визнані, і ось така кількість голосів була у кожного з кандидатів. І тоді вже я б сказала, ти знаєш, мене дуже мені хочеться написати особисте повідомлення Олексію Юрійовичу, але я себе стримую до офіційного визнання цих виборів. Я думаю, що ми почитаємо всі ті повідомлення, які ти напишеш йому. Це особисте. Ти що, у нас же така складна, складні, довготривалі взаємовідносини з елементами драми, трилеру, комедії, часом. Тому це лишиться між нами. Такі шекспірівські пристрасті. А яке очікування в тебе від цього нового антикорупційного органу при Міноборони? Ти знаєш, в мене є досить такі побоювання, і вони не беззмістовні. І є деякий оптимізм, такий помірний оптимізм. Якщо до створення цього дорадчого органу ми не мали методів впливу на Міністерство оборони зовсім ніяких, да? Не мали. Да? Там існує громадська рада, до речі, при Міністерстві оборони, яка створювала ще, якщо ти пам'ятаєш, в 15-16 роках при кожному міністерстві було створення громадської ради. Це було зроблено з метою контролю. Але вона існує, да? Ти суслівка видиш? Ні, то він є. Я тобі скажу більше. На нарадах, коли ми ламали списи щодо положення про дорадчий орган антикорупційний, я навіть бачила людину, яка очолює департамент корупції в Міністерстві оборони. Я тобі скажу більше.
напевно, антикорупція чи корупція. Я не знаю, як це правильно сказати. Ну, це ноунейм все одно. Ну, так, це ноунейм, так. Ні, це людина, я її жива, я її бачила. І я була здивована. І, до речі, якщо ти помітила, то Міністерство оборони опублікувало, що вони мають перезавантажити цей орган при Міністерстві оборони і навіть об'явили конкурс на ці посади. Не знаю, чи будуть туди бажаючі потрапити. Але той інструмент, який зробили ми, це громадський інструмент, це інструмент впливу на Міністерство оборони суспільний, громадський. І що він знову ж таки безоплатний, да, знову ж таки все те ж саме, що було в мене в 15-16 роках на громадських засадах. Але, знаєш, краще мати щось в руках в плані методів впливу, хоч щось. Я не знаю, спрацює він чи ні. Поясню тобі, чому в мене побоювання. Да? Починаючи з цього підрахунку голосів, які вже, я не знаю, котру добу йде, і які ще все відбувається, цей підрахунок голосів, закінчуючи тим, що в положенні про дорадчий орган написано, що членом дорадчого органу, встановленим законодавством порядку, буде надано доступ до державної таємниці. І поясню, чому це надважливо. Так от, якщо буде, ти ж розумієш, да, може дуже довго подавати на доступ до державної таємниці. Потім СБУ може дуже довго перевіряти. Ну, ти ж розумієш, це ж все такі бюрократичні речі, які можна з голосу, як колись ставав Полторак на Кабміні, з голосу приймав якісь рішення, я була присутня, коли мені потрібно було там завести кровоспинне, яке ми купили нижче, ніж купляє армія штатів, купили в Америці. І мені потрібно було звільнити його від мита, і він з голосу встав і за це проголосував весь Кабмін. То це можуть бути дуже швидкі рішення, а можуть бути оці бюрократичні процедури, в яких ми зав'язнемо, і я буду ходити по етерам, тільки розповідати про те, що ми його створили, а що ми робимо, а ми нічого поки не робимо. Поясню, чому надважливо було отримати доступ до державної таємниці, і чому саме ми більше ніж 3 тижні ламали списи об це питання. З виходом законопроекту, який вже закон, його вже прийняли в цілому, 8781, мені здається, 8783, про оприлюднення інформації Міністерством оборони про державні закупівлі. З виходом цього закону, зараз він вже на стадії, він підписаний президентом, і він на стадії 10 днів на оприлюднення. Протягом 60 днів з моменту укладення договорів Міністерство оборони має оприлюднювати на сайтах цю інформацію, за якими цінами Міністерство оборони купляло яйця, курей, я не знаю, що ще, яблука. Ну, зброї там не буде, звісно, тому що це гриф особливо секретно, але будучи в дорадчому органі і не маючи доступу до держтаємниці, скажімо, будь ласка, який мені сенс там знаходитись? Поясню, наприклад, да? Давай про яйця. Ну, слухай, ну це вже... Яйця це вже легенда, так? Це, мені здається, це з історії України вже нікуди не піде. Яйця Візнікова, це, знаєш, як художній анал табу від Єремова. Так, да, це вже мем, да. Тому про яйця Різнікова знову. Дивись, я громадський діяч, наприклад, заходжу на сайт Міністерства оборони, дивлюсь, що в лютому місяці яйця були куплені по 17 гривень, да, за штуку. До речі, державний аудит був, якщо хтось пропустив, і там було не про кілограми, там було поштучно. Що я маю зробити? Да, я як людина бізнесу, я розумію, що таке собівартість, я можу проаналізувати ціну на паливо, ціну на електрику,
ціну на корми, ціну там заробітну плату, ціну там, я не знаю, що ще можу там проаналізувати. Кури не повиздихали всі, ну, раптом всі в Україні кури виздихали. І це імпорт. Ні, не виздихали, несуться. То який я маю зробити висновок? Я маю зробити висновок, що це вже якесь антикорупційне діяння. Що я можу зробити як громадський діяч? Як громадський діяч, я знову можу піти по всіх етерах і знову почати казати, а ви знаєте, що там Міністерство оборони знову відбувається... Схоже, ну я ж не правоохоронні органи, я не можу надавати кваліфікацію, да? Але схоже на корупцію. Що я можу зробити, ну, давай так же, як член дорадчого органу, коли я маю доступ до держтаємниці? У нас в країні зараз все засекречено, всі закупки Міністерства оборони. Я з цим питанням йду до департаменту державної закупівлі, прошу в них документацію по цьому кейсу, по цим яйцям, наприклад. Отримую від них документацію, може там була одна заявка, може там було три заявки по одній ціні, це картельний зговор, ну, цього не можна відмітати. Може там було, я не знаю, афілійована структура до Міністерства оборони. Я можу накидати 20 історій, корупції. Як це можна зробити? Я як людина бізнесу, я розумію, як людина, яка має фінансову освіту, я розумію, де мені треба пошукати для того, щоб знайти. Що далі я можу робити в рамках дорадчого органу? Далі вже в рамках державної таємниці. Ну, на пабліки я ж її не можу виносити, да? Тому що там Ніколайчуку ж закидали ж питанням, то, що ми на вас в СБУ подамо, розголошуєте держтаємницю. В рамках цього дорадчого органу я можу з цими матеріалами справи вже йти в правоохоронні органи, в НАБУ, в ДБР, куди я буду рахувати за необхідним, і нести ці документи. І це вже є привід для того, щоб правоохоронні органи починали працювати. Це важливий інструмент, і якщо він запрацює так, як він має запрацювати, це буде такий дуже, ну, дуже потужно і дуже, скажімо так, дієво в рамках Міністерства оборони. І ще знаєш, хочу тобі сказати, коли ти йдеш в такий орган антикорупційний, ти для себе повинен відповісти внутрішньо на два питання. Ти йдеш боротися з корупцією, чи ти йдеш її очолювати? А для себе я відповіла ще 9 років тому. Я йду боротися з нею, я заходила для того, щоб з нею боротися в 15-16 роках. І тоді ми дійсно створили досить прозору, дієву, з однаковими правилами гри, для всіх систему державних закупівель. Хто б що не казав, бо проєктний пілот по Прозоро був імплементований саме в Міністерстві оборони. І частково ми всі до того були дотичні. І для себе я вже давно на це питання відповіла, якби я не займалася вже рік повномасштабного, та більше, ніж рік повномасштабного вторгнення, допомога армії, то... Ну, напевно, це було б десь нещиро з мого боку, да? Якщо б я казала, да ні, ви знаєте, я йду боротися, насправді щось там в голові собі мало інше. Я йду боротися. Для мене мій кінцевий бенефіціар всієї цієї історії сидить в окопі. Мені дуже, ти знаєш, я вчора була на етері і включили одного з командирів з Бахмуту, який казав про проблематику, яка в них існує. Це перше, це мавіки, знову ж таки, да? Мавіки нічного бачення, автомобілі, які постійно горять. До речі, лише я останні 6 місяців передавала автомобілі згідно розподілення штабу тільки в Бахмутський напрямок. І коли хлопців присилають, чомусь вони вважають за необхідне вибачитись за те, що машина згоріла, я єдине, що питаю, хлопці всі цілі чи ні. Для мене це важливо. Це надважливо. Все інше – це неважливо. Мавіки нічного бачення, автомобілі. І єдине, що він сказав, але воно, знаєш, воно було такому в інформаційному потоці, я не знаю, чи почули люди основне, що там було сказано. А основне там було сказано
Нам не вистачає артилерійської підтримки. Що таке артилерійська підтримка? Артилерійська підтримка, саме так, це нам не вистачає снарядів. Я знаю ситуацію, коли з однієї локації перевозять снаряди на іншу локацію. Це вже не до волонтерів. Вибач, ну, мавіки, машини, мавіки нічного бачення, дрони, бойові, снаряди навіть, ті, які я купляю. Це, ну, окей, добре, всім працюємо. Ну, вибач, 155 калібр, або 122, або 120 міну я купити не можу. От ти уловила моє наступне питання. Питання зняття державної таємниці з членів цієї громадської ради – це і питання того, як ми закуповуємо снаряди. Ти ж уявляєш, що там корупція, мабуть, побільше буде, ніж на яйцях. Марин, там не те, що побільше. Ну, давай змоделюємо. Якщо на таких дріб'язкових питаннях, такі питання корупції, де немає грифу... гриф секретно скрізь. Зараз у нас секретно все. Немає грифу особливо секретно. Особливо. Да. У нас зброя – це особливо секретно. Але ти розумієш, що якщо на оцьому, навіть на цьому крадуть, то ми можемо уявити, що відбувається там. Якби ж вони, ну, я не можу знову ж таки кваліфікувати, ми можемо допускати, ми можемо помилятися, да? Але якби оцієї артилерійської підтримки вистачало по всій лінії фронту, тому що я вчора це не в етері почула, я просто зауважила всіх дослухатись саме до цієї фрази. Я це чую безкінечно по всій лінії фронту. Розумієш? Тому що, ну, ти знаєш, за 9 так. років в мене, ну, напевно, в мене в Києві немає зараз друзів чоловічої статі в такій кількості, яка є вона там на лінії зіткнення. Крім того, з багатьма військовими, як я дружила з 14-го року, так я дружу по сьогоднішній день. І ми можемо тільки уявити, що відбувається там. Але ти знаєш, я тобі хочу сказати, я не думаю, що нам нададуть доступ до цієї опції стосовно зброї. Я думаю, там видумають тисячу одну причину, чому ні. Скажу, що давайте після війни, давайте коли-небудь потім, після якихось там виборів. До речі, ти сьогодні не читала, я таку прочитала сьогодні новину, що не можуть бути проведені вибори до того часу, поки ми не звільнимо Донбас і Крим. Не читала, ні? Читала. Читала, да? І мені дуже сподобалась аргументація, тому що вони будуть нелегітимними. Тоді в мене питання, а вибори 19-го року, вони які, легітимні чи ні? Ну, тобто... А оце питання вже. Це друге. Це друге. Так можна дивитися, дотрахатись до мишей і сказати, що вибори 2015 року... Нелегітимні були, та нелегітимні. Так, це друге. Так, все ж повернемось до нашого Міністерства оборони. Так, от давай закцентуємо увагу, як громадський контроль може допомогти питанню в тому, в закупівлі снарядів і іншого озброєння. Тому що без артилерійських снарядів ми не виграємо цю війну. Ні, з яйцями, навіть якщо ми розберемо з яйцями, з яблуками, з морквою, ще щось, навіть з формою, зі снарягою, без цього ми не виграємо. Дивись, тут суто психологічний такий метод впливу, як я вбачаю, да, що показати людям, які сидять в Міністерстві оборони, показати їм все-таки на прикладі, що от ось дивіться, да, ось це ви вважали буде безкарно, це ви вважали буде безкарно, це ви вважали буде безкарно. Все-таки вам приходиться за це відповідати. І може це якимось чином вплине на ті апетити тих людей, які здійснюють і приймають рішення стосовно закупівлі зброї. Я не думаю, ще раз кажу, я не думаю, а може так станеться, я не знаю. Я не думаю, що нас допустять до питань закупівлі зброї. Але опосередковано ми можемо впливати.
От ти недавно натякнула, що спілкування з Міноборони, воно нагадує бої без правил. Так, я, саме можеш так. пояснити, як? Тому що от на позір виходить Резніков, і весь такий шоковий-шоковий, особливо Боже, після цього скандалу. Я тобі хочу розказати. Я розкажу тобі тільки один приклад з наради. Про нього мало хто знає. Та я ніде про нього не розповідала, я його розкажу. Просто, ну так, знаєш, розрядити обстановку і оцінити просто масштаби гри, які відбувалися і що відбувалося. Я тобі хочу сказати, що я виходила з цих засідань, я виходила під час засідання, вставала, казала, мені тут робити немає чого, якщо ви не даєте доступ до держтаємниці, це димова завіса, і я не дозволю свій особистий імідж ламати об імідж Міністерства оборони, просто не дозволю. Я виходила в прямі етери, прямо там, виходячи з кабінету, там заходять. Там таке відбувалося, що я тобі не можу навіть переказати, що, але там був дуже смішний кейс. Вони в положення про держтаємницю одним з пунктів вписали таку вимогу до кандидата: 3 успішні проекти. Крапка. Я кажу, люди добрі, а поясніть мені, будь ласка, що таке успішний проєкт? Ну, що таке успішний проєкт? Які критерії оцінювання цього проєкту? Як ви будете їх оцінювати? Успішний він, не успішний? Для когось $100 в місяць це успішно, для когось там $1 мільярд в місяць це успішно. Як ви маєте це оцінювати? Вони мені кажуть, да що не зрозуміло, успішно це успішно. Дана, що вам не зрозуміло? Успішний проєкт це успішний. Я кажу, окей, давайте розберемо кейс В'ячеслава Шаповалова. Тут, ну ти щоб ти розуміла, да, сидить держсекретар, сидить Резніков, сидить його права рука, сидить директор департамент юридичний, сидить ДДЗ, сидить антикорупційний відділ. Кажу, давайте розберемо кейс. Давайте розберемо 3 успішні кейси. Ні, один кейс, кажу, кейс В'ячеслава Шаповалова, дивіться. Кажу, чи успішний він чи ні. Для співробітників Міністерства оборони він успішний. Для В'ячеслава Шаповалова, в зв'язку з тим, що він зараз знаходиться в СІЗО, ну, кажу, 50 на 50. Якщо вийде, ну, може, успішний, якщо не вийде, то трохи не успішний. А для держави в цілому, для суспільства в цілому, він не успішний. Ти знаєш, після цього мовчки просто використали цей момент. Їм не сподобалась моя аргументація чомусь. І ти розумієш, оці всі зустрічі, вони відбувалися, були по 2 рази на тиждень, і раз на тиждень, ні, в основному по 2 рази на тиждень, і зуми були, і це був якийсь трешак, тому що 3 тижні витратила на те, щоб якимось чином це проштовхнути, да, і до речі, я тобі хочу сказати, коли було вже остаточне засідання, на якому мали прийняти це положення в цілому, да, я відмовилась їхати. Я вранці написала Олексію, що Олексій, вибачте, але так не буде, я в цьому приймати участь не буду, натхнення, наснаги, усілякі граються. І буквально за 2 години в загальному чаті, у нас був загальний робочий чат, з'явилася інформація, порядок денний, і там внезапно з'явився пункт про доступ до державної таємниці. Ну, я думаю, добре. Мені перетелефонували з Міністерства оборони, спитали, чи буду я. Я кажу, ну, якщо ви включили державну таємницю в порядок денний і включили його положення, то я приїду. Якщо ні, то мене не буде. Ну, я не маю сенсу. Немає сенсу витрачати свій час. Вони такі включили, вони такі і в положення, і в порядок денний включили. Ми за це проголосували. Тому що, ще раз поясню, це був наріжний камінь всієї цієї історії. Але ж, як це все реалізується? Ну, на сьогоднішній день в мене відповіді тобі нема, тому що я сама не знаю. В мене є деякий оптимізм, але в мене є і побоювання стосовно всієї цієї історії. От уже так несподівано прийшла весна, навіть середина весни. Я вже літо, да, скоро. Да, скажи, да. Будь ласка, як там у нас справи із формою для військових? Значить так, на тому тижні в п'ятницю
Я була на спільній зустрічі Міністерства економіки, Міністерства оборони, знову ж таки, з Олексієм Юрійовичем. Я тобі кажу, у нас дуже складні відносини. І з учасниками легкої промисловості. Мені, ти знаєш, я навіть допис написала, я була вражена, приємно вражена позицією Міністерства економіки. Була віце-спікер Юлія Свириденко. І саме вони показувало Міністерство оборони, що лише 40% легкової промисловості у воюючій країні працює з Міністерством оборони. 40%. А що робить інші 60%? Слухай, вони просто ходили собі, вони працюють, да, цікавіші контракти. Просто на своїх цивільних роботах. Слухай, да? Я тобі скажу більше, один з самих великих виробників України по текстилю шиє військову форму Молдові. Це його була принципова позиція, тому що він принципово відмовився заносити, він принципово відмовився заносити за прийомку, він принципово відмовився від всіх систем і пішов відшивати Молдові. Все. Розумієш? І про це все говорила міністр економіки, і я там її підтримувала, казала, слухайте, ви берете дуже великі лоти, і я це, ти знаєш, я називала і називаю це закритим клубом інтересам при Міністерстві оборони. Ви берете великі лоти, а ми в легкій промисловості ми один одного дуже добре знаємо. Слухай, і ми знаємо один одного потужності. І коли хтось бере лот в 200 тисяч, як було взято зимової форми, лот 200 тисяч, да? І цей лот був зірваний саме тому, що людина, вона не мала. Переоцінила такі... свої. Ні, вона свідомо частину розмістила саме на виробництві, частину везла з Китаю. І нещодавно я мала розмову з цією людиною, яка мені сказала, навіщо ти нас так називаєш? Я кажу, послухай, ти ж зірвав контракт. Він каже, так я ж його закрив до кінця року. Я кажу, а що хлопцям потрібно було робити жовтень, листопад і грудень. Давай так, навіть вересень і серпень, тому що там уже не жарко буде. Дивись, є нормативи Міністерства оборони, і згідно нормативів Міністерства оборони, в зимову форму всі повинні отримати зимову форму до 15 жовтня, літню форму всі мають отримати до 15 квітня. Так от, вже на цій нараді, яка була тиждень тому, констатували всі виробники, які в елітарному закритому клубі, вони констатували, що вони не встигають з відшиттям форм. Ти пам'ятаєш, я бігала по всіх етерах, я так кричала, буде зрив по зимовій формі. Виходила Ганна Маляр, казала, що все добре. А потім ми пішли по всьому світу з протягнутою рукою, сказали, дайте нам гуманітарку. Це було дуже соромно просити форму в Ісландії. Послухай, це не те, що соромно. Ми безпрецедентно кожного місяця отримуємо з часів В'єтнамської війни, безпрецедентно отримуємо гроші платників податків Америки, отримав свій бюджет і не можемо налагодити виробництво військової форми на територію України. Це, хочу зазначити, що це другий фронт. Тому що економічна потужність країни – це другий фронт. Саме великий споживач зараз у нас в Збройних силах. І саме на цьому, до речі, можу тобі нагадати, що Америка вийшла з великої депресії саме з початку Другої світової війни. Коли доводилося контракти виконувати. І саме після того в них пішов дуже стрімкий ріст. І саме на цьому, на підтримці другого фронту економічно, ми маємо також його відстоювати. І про що я казала на цій нараді, я казала, хлопці, ви ж берете контракти більше, ніж ви можете. Ви потім виводите валюту з країни, тим самим перекошуючи платіжний баланс, який в нас і так не ліпше, тому що у нас експорт був тільки на, ти знаєш, на металі і на зерні. Метал. Всім відомо, що мінуснувся, зерно теж 50% мінуснулося. Надходжень в країну, крім коштів платників податків Америки, немає.
І коли ми після того, як ми отримуємо кошти від них, потім ще бігаємо по світу і кажемо, а дайте нам, будь ласка, зимову форму, ну це дуже соромно. Так от, констатуємо, до 15 квітня всі мають бути перевдягнуті в літню форму. Це цього вже не відбудеться. Все. Прийміть всі. А от це настільки все. Ми орієнтовно готові? Марин, я тобі скажу зараз страшну цифру. Я її отримала від людини з Міністерства оборони, тому може про неї. Я не обіцяла, що я не скажу їй. Я не скажу потребу, я скажу, скільки на тиждень тому, скільки Міністерство оборони отримало літню форму. 34 тисячі. Потужно. Ну, це так, потреба Бахмута закрити чуть-чуть. Я думаю, що ні, тому що зараз туди підтягли дуже багато сил. 34 тисячі. Так. Тобто, як і минулого року, потребу в літній формі мають волонтери, дружина, мама, так? Ніколи такого не було. Ніколи такого і не було. І ось знову, на другому році повномасштабного вторгнення. Повномасштабного вторгнення. І ти знаєш, на цій нараді, отут я виробників підтримую, своїх колег, вони піднімали питання, дайте нам потреби по зимовій формі, зараз же дайте. Тому що по виробничому циклу це правильно. Якщо починати з завозу сировини, по виробничому циклу це правильно вже зараз починати відчувати зиму. Для того, щоб в серпні поставити її на склади Міністерства оборони, потім ще Міністерство оборони буде її розвозити, потім ще по лінії фронту, ти розумієш, якраз до 15 жовтня вони справляться. Якраз зараз. Але ти знаєш, я сиділа, слухала представника Міністерства оборони, який казав, а ми досі не знаємо, хто реальні виробники. Серйозно. А ми навіть в Левпромі зробили реєстр з потужностями, сертифікатами. У мене навіть є сертифікат виробника, розумієш? Ми не знаємо, до кого звертатися, ми не знаємо реальних постачальників, ми не знаємо нікого, ми нічого не знаємо, ми не знаємо взагалі нічого. Ми в доміки. Ну, це виглядає якось так. То як виходити? Знову просити в західних країн, дайте нам літню вже форму, чи як? Марин, це соромом, чесно тобі скажу. Це і сором, і я, давай, я цілком допускаю, що в якийсь момент, умовно, там Естонія скаже, друзі, ми ж не зобов'язані за вас працювати. Скільки в Естонії живе людей? Півтора мільйона? Партнери скажуть скоро, що друзі, ми не зобов'язані вам вливати кошти в економіку, а ви не можете на неї пошити форму, а ще й купляєте яйця по 17 гривень за штуку. Я думаю, що і в Америці стільки не коштує одне яйце в роздріб. То яке рішення є? Тобі цензурно чи без цензури? Можна, дивись, у нас без цензури, то можна без цензури. Я, ти знаєш, все-таки буду вже... Коректно. Так, да, політкоректно. Вивчила новий термін, політкоректно. Я не бачу ніякого іншого виходу, крім того, що, знову ж таки, бігати, ганяти їх, вибач, не дуже гарними тряпками і заставляти робити той функціонал, який вони мають робити. Я не бачу іншого виходу. Ну, дивись, 9-й рік іде війна. Це серйозно. Це дуже серйозно, і можна було, не знаю, вже обшивати слонів і єнотів. Слухай, ми ж в 14-16 роках все налагодили і все працювало. Але ти ж пам'ятаєш, потім ми почали скорочувати армію, потім ми почали скорочувати держпрограму. Да? Після, в якому році, на твою думку? А після 19-го? Після 19-го. Слухай, Арахамія виходив, розповідав про скорочення армії. Андрій Таран закрив проєктний офіс. До речі, про проєктний офіс. Ми б також піднімали це питання. І казали, казали Олексію Юрійовичу, що так проєктний офіс вже закрили. Він казав, це не я. Я кажу, добре, це не ви, це Таран. Але давайте Таран закрив, а ви відкриєте. Йому 2, вам 5. Він сказав, може бути. Ми тут вичавлювали, ти розумієш, якби ми почали, ми і так дуже складно це все, а я тобі хочу сказати більше, ще перший тиждень, скажімо так, Олексій Юрійович був трошки такий зговорчивий, потім він трошки оперився і знову відчув якусь силу в собі і почав входити знову в якусь конфронтацію.
І якщо б ми вичавлювали все, то ми б не отримали нічого. Нам потрібно було зачепитися. Зачепитися, і нам потрібен був швидкий механізм реалізації, тому що виклик суспільний дуже високий. Виклик і потреба суспільна дуже висока в тому, щоб вирішити ці нагальні потреби, да? Вибачте за тавтологію. І тому нам потрібно було дуже швидко щось зробити те, що ми зробили. Да, це пройшло через народне голосування, і, до речі, напевно, так було ліпше, щоб не було потім, а когось там призначив, якусь там ЄРУ там призначив, ти ж читала там. Ну, да, сказала, бо призначив свою любовницю. Ну, це ще не гірший варіант, розумієш? Якщо ти не любовниця. Пилять разом кошти. Ну, ти ж читала дописи. Шуби от ці. Да, от це знову ж таки ці шуби. Ти ж читала дописи людей, які ж там отримали свої якісь там, дай Бог, $500 за ті дописи, але то хай буде на їх сумління. Нам потрібно було отримати цей механізм. Запрацює він чи не запрацює? Зі свого боку я просто обіцяю, що буду точно так же просто вимагати. От я кожного дня, ну, не починається день з того, що там з голосами, і закінчується день так, що там з голосами. Я буду добиватися того, щоб ці всі механізми запрацювали. І щоб через місяць чи через півтори я до тебе прийшла знову і сказала, що Мирин, дивись, от ми зробили це, тут нам не дали змоги зробити, тут нам не дали доступу, а тут ми намагалися, а нас не вийшло. Та це також можливо, ми також люди, да, всі люди. Але я дуже хочу, щоб хлопці, які мені дзвонять, і ти знаєш, я була вражена, скажу тобі, чим? Коли мені почали дзвонити в день виборів, почали дзвонити дуже серйозні комбриги, я навіть не думала, що вони відслідковують. І почали питати, Дана, де можна проголосувати, скинь посилання, щоб вони шукали. Я кажу, ви що, слідкуєте? Ми не тільки слідкуємо, ми будемо голосувати. І ну, там вони мені бажали, щоб я зайшла і порві там кактузик і гілку всіх. Але ти знаєш, це про те, що якщо від військових поступає ось такий меседж, поступає меседж, що зайди і спробуй щось змінити, то це вже про багато що говорить. І мені здається, це основне. Коли кінцевий бенефіціар говорить тобі про те, що, будь ласка, зроби це, бо ми тут не витягнемо. То це вже про багато що. Це чи говорить про високу довіру до тебе? Ну, слухай, я людей знаю по 9 років, то звісно. От ти 9 років у цьому. Я пам'ятаю, як ми познайомилися, ти розбирала коробки у військовому госпіталі. Це був червень 2014 року. Бач, я не пам'ятаю. Да, в червні я була, да, в шпиталі. Так, я з травня. Там. От, знаєш, на відміну від багатьох людей, ти не кажеш, я втомилась, я ухожу, це не на часі, ти в цьому варишся. Я дуже втомилась фізично, я виснажена фізично, я мала проблеми зі здоров'ям, я більше ніж впевнена, що вони були родом з тих самих 14-16 років. Тоді все було вперше, тоді всі ці смерті, всі ці події, які відбувалися, вони, розумієш, свідомість відмовлялась їх сприймати, тому що те, що я бачила в 14-16 роках, особливо після Іловайську, я не побажаю навіть цьому ворогу. Ну, про орків вже ми не говоримо, да, вони ж не люди. Я не побажаю своєму ворогу побачити. І тоді, знаєш, зараз я, мені здається, я почала більш стримано реагувати. Може, це буде цинічно звучати. Я заборонила собі ходити на поховання. Після поховання Гліба Бабича я собі кляла, що я не піду на поховання Дмитра Давінчі.
Але так вийшло, що я їхала з однієї зустрічі на іншу, я потрапила саме на прощання. Я думала, я просто вийду, підійду, але я за 3 хвилини опинилась біля труни, і я знову 3 або 4 дні я відходила від цього. І ти знаєш, якби цинічно це не звучало, але я об'їду всіх після війни. Я об'їду, попрощаюся після війни, тому що я їх не поверну вже. Але коли я втрачаю свій ресурс після поховань, я 3-4 дні я не можу прийти до тями, і я не допомагаю живим. Це на сьогоднішній день недопустимо з точки зору моєї роботи. Я не маю права цього робити, тому що є живі, яким я потрібна, яким потрібна моя допомога. Так яка твоя кінцева мета? От для чого ти поклала скільки сил, зусиль і років? Яка кінцева мета? Що ти хочеш? Знаєш, я людина космополітична. Я жила в багатьох країнах. У мене бізнес був спочатку. Я розміщувала замовлення в одній країні, потім в іншій. Я багато часу там проводила. Я можу, в принципі, жити будь-де. Я мені скрізь добре, мені скрізь. Я скрізь знаходжу, чим себе зайняти. От повір, якби мене там, я не знаю, кудись відправити в Венесуелу, то певно і там би революцію якусь замутила би такого трохи. Це підприємницький тип розуму. Тому ти живеш скрізь. Я тобі хочу сказати, що я можу лежати під пальмами рівно 2 дні. На 3-й день я вже починаю дивитися дивитися, що з цієї країни можна вивезти і що в цю країну можна завести. Я тобі кажу, 3 дні. Це міфу. Але це знаєш. Я хочу зробити таке порівняння. Це от ти народжуєш дитину, ти виношуєш, ти, коли вона маленька, ти доглядаєш, ти годуєш, ти нянчиш, ти її любиш. А потім приходить її там 9 років, наприклад. Да, як в моєго старшого пройшло 9 років, і він з маленького пухнастого, добре пахнучого дитинки стало велике, зле, агресивне і взагалі складно описати. В нього підлітковий період. Да, ранній пубертат був, да, і якраз з 9 років це почалося, я дуже добре це пам'ятаю. І коли ти просто дивишся на цю дитину, да, тобі з нею складно. Тому що зараз там, він може там, 10 разів в день сказати мені, що він не хоче зі мною спілкуватися, потім 10 разів на день сказати, що він мене любить, потім ще раз 10 разів на день сказати, і це постійно. А коли я ще в роботі, він мені оцім виносить мозок, то ти уявляєш мій стан. Але це як ти дивишся на цю дитину, да, і ти кажеш, а мені з нею вже не комфортно, він не так добре пахне, він не пахне моєю дитинкою, він починає пахнути чоловіком. Да? Він не такий маленький, його вже не візьмеш на ручки, він мені хамить, він мені чомусь говорить, що мама, я тебе не люблю. Боже, це ж неможливо. Все, я відмовляюся від цієї дитини, я народжу ліпше ще одну. Навіщо цих мити, можна інших народити. Для мене Україна, знаєш, ми отримали незалежність як подарунок. Ти пам'ятаєш, це ж було не Україна заявила про незалежність. Україна просто підтримала, коли Росія заявила про незалежність, Україна просто підтримала це. І ми отримали це у подарунок, ми не оцінили. І оці слова Кучми, якби хто до нього не відносився, я маю народ, але не маю націю, це було саме про це. Але зараз, я не знаю, як він себе почуває зараз він має націю. І націю дуже злу. І, скажімо так, за 9 років в цій землі, на якій ми з тобою зараз живемо і знаходимось, в цій ж землі поховано занадто багато моїх побратимів, яким я обіцяла, що я ніколи не кину їх родини. Я тримаю своє слово навіть по хлопцям, які загинули під час Іловайську. Я не можу зрадити ні свою землю, ні ті родини, які втратили когось
під час всіх 9 років, а особливо під час цієї повномасштабного вторгнення. І ще тобі хочу сказати таке. Я ж та дівчинка з Бучі. Да? Я змогла доїхати тільки до кладовища в Ірпені, на якому лежать на алеї герої, ми одногрупники. І ти знаєш, я знала, що лежить там мій одногрупник, але я не бачила фотографії з поховання там, де його дитина стоїть біля його могили. Я побачила, мені принесли, скинули цю фотографію, і я вже не зможу. Я перестану поважати себе. Я перестану бути людиною в своїх очах. Я не можу. Це моя земля. Це люди, які вони є, такі вони є. Да? Приймаємо всіх, якими вони є. Не для всіх війна почалась тоді, не для всіх вона зараз. Ти ж розумієш, да, багато хто виїхав і просто собі... Як вони кажуть, насолоджуємося життям. Я насолоджуюсь життям, тому що я не можу ставити своє життя на паузу. Ну, або там я не можу ризикувати своїм життям. Да? Я тобі скажу, що в 14-му році мені один військовий сказав, що коли ти приймаєш, що ти можеш померти, ну, будь-який момент, да, не колись там 80 років, а завтра або сьогодні, тоді тобі вже нічого не стає страшним. І це правда. І певно всі, хто лишився тут, всі, хто сидять під обстрілами, всі це для себе вже якось там в серці прийняли. І ти знаєш, я навіть писала про це допис, що ліпше буду сидіти без світла, ліпше буду сидіти без електроенергії, без тепла, без, я не знаю, без благ цивілізації. Бо ти пам'ятаєш, коли в Києві була енергетична криза, я бігала, шукала Wi-Fi, щоб оплатити безпілотники, тому що я не могла знайти. У мене кошти були. Це були незабутні три доби. Там не тільки три доби, там було постійно таке. Але я ліпше буду жити так, ніж я буду жити у цьому великому концтаборі, в якому іноді кормлять, іноді дають світло, іноді там ще щось відбувається, але це великий концтабір. І це правда, це дійсно правда. І ще хочу тобі сказати стосовно тієї аналітики, яка вийшла по економіці Росії. Ну, в принципі, вона була очікувана, на це робили ставки. Вона підтверджена вийшла, що економіка Росії досить стрімко полетіла вниз. І відчувати перші такі дзвіночки, простий народ почне вже злітку. І я їм дуже бажаю почати на собі їх відчути. Але хочу зауважити, неконтрольованого розпаду Росії не допустить ніхто. Бо Європі не потрібні 140 мільйонів. 15 країн з ядерною зброєю, давай чесно. Слухай, давай так, ядерна зброя, господи, за часів Радянського Союзу, ну серйозно, вона там в якоїсь одній шахті, ти думаєш, вони її поділять? Да вони її взірвуть, там вони з шахти не вирвуть. Ну а чого, уяви собі, Пригожин з Кадировим дерутся за контроль над ядерною зброєю? Слухай, я буду за всіх, от за всіх, я в цій ситуації буду за всіх. Але тут я згодна з тобою, Заходу, та й Китаю, невигідно, щоб невигідно. Росія розпадала. Ні, Китай взагалі досить у них така... Слухай, я з ними досить довго працювала, вони досить помірні люди, вони будуть сидіти на березі і чекати, коли труп попливе, коли можна буде отам відрізати по Урал. Да, там. А це вже наше, все, вибачте, тут вже ми. Якщо, до речі, ти знаєш, я там спілкувалася з деякими людьми, питала, в Сибіру, що відбувається? Кажуть, там вивіски всі на китайські вже, там асиміляція відбулася страшенна. І в зв'язку з перенаселенням Китаю,
ну, то вигідно. Це нові землі, нові можливості для них. А, до речі, з Богданом ми колись мали різні погляди на цю ситуацію. Може, і зараз у нас вони різні, але в мене саме такий погляд. І ось це пред'явлення, я не знаю, як там правильно було сформульовано стосовно Путіну, стосовно його арешту. Ордер на його арешт. І що для мене було надсуттєво, також ордер на арешт омбудсмена з прав людини, омбудсмена з прав дитини Росії, це якраз про це, що крайній раз, якщо ти пам'ятаєш, такий ордер був виданий, пам'ятаєш кому? Кому? У самому Бенладену. А, да, у сам... ну там кілька орденів видавали. Да. Ну, тут важливо, що цей ордер видано було саме за такою чутливою статтею, яка б'є по всіх, крадіжки дітей. Так, ось я тобі про що кажу. Бо на моїй пам'яті, ти знаєш, ми сходили в рамках фундації «Мрія», ми сходили до Червоного Хреста, і трошки їх збадріть, да, тому що вони також нічого не роблять. Але вони єдиний інструмент Женевської конвенції. Знаєш, іншого інструменту Женевської конвенції немає. Да, і можу йти тільки туди і бити їх там ногами періодично, щоб вони щось робили. І кажу, тільки я знаю про 3 дитячі будинки, які вивезені з території Маріуполя на територію Росії. Вони кажуть, а потрібні заяви близьких родичів. Я кажу, ви чуєте, що я вам кажу? Сиротинців, да? Да, близьких тобто, родичів. Ну, може, там хтось лишився. Я кажу, ні, ви маєте отримати листа від держави Україна, яка була опікунами цих дітей, і вже від держави Україна займатися цими дітьми. Ну, може, ми це розглянемо, давайте це робити. Ну, розумієш, це воно ось в такому стані. Ну, принаймні, хоча б заговорили на міжнародному рівні про те, що дітей крадуть, і вкрадене величезне число, і фактично цими дітьми рашисти будуть заміщувати свої втрати на війні. Я не знаю, що вони будуть робити з цими дітьми. Ти знаєш, для мене це страшно. От давай поговоримо ще. Я хотіла тебе, як розумну людину, як волонтера, запитати про чутливу тему, але от теж думки різняться суспільства. На часі чи не на часі говорити про те, що ж насправді сталося, наприклад, на півдні, і чому рашисти так швидко дійшли до Києва? Чи треба це питати прямо зараз? Думаю, що саме це не треба. І ти знаєш, я була іншої думки, але я поспілкувалася з багатьма військовими, вони мене переконали. Вони мене переконали, що саме це зараз не на часі. Потім, а коли на часі? Ну, напевно, трохи пізніше. Знаєш, як от не на часі, бо, ну дивись, з Міноборони, знову ж таки, повертаю туди ж, постанова 169, яка переводила держзакупівлі в режим таємничості і пришвидшувала цю процедуру, вона була на часі на 28 лютого, коли її прийняли. Тому що тоді треба було швидко, багато, і, ну ти розумієш, да, про що? Але вони цією постановою, що вони зробили? Вони вивели Міністерство оборони в таке русло, коли, я тобі хочу сказати, я ще в квітні, я ще в травні спілкувалася і шапувала з Резніковим нормально, зовсім нормально, ну, абсолютно нормально. Я їм, до речі, ще в квітні рекомендувала йти контрактувати за кордоном, тому що легка промисловість в Україні лежала. Розумієш, да? Тому що було багато, ми хабів втратили, розбомбили, ну, багато чого відбулось. Я тоді ще рекомендувала це, але потім, знаєш, оця безкарність, оця там вкрита таємністю вся історія призвела до того, до чого? До того, що люди зрозуміли, що все можна робити, і їм за це нічого не буде. І всі мої намагання якось там підняти це питання, якось проговорити, всі вони були покриті, ні, не чіпайте, не на часі. Ну як це не на часі? Ну в Америці сидять більш, скажімо так, менш розумні люди, які дають нам кошти, серйозно. Ну, серйозно, тому вони замовляють аудити, зараз перевірки, все інше. Серйозно, тому що вони не вміють врахувати. Ну, серйозно?
Ну, хтось це вірить ще? Ну, от ну, і вибач, це... у них вибори на носі, і там тема, куди ми витрачаємо гроші саме в Україні. Так, там, саме так, Україні, так. Да, топ-тема. Так, Україна, а ви куди витрачаєте кошти, які ми вам надаємо? І це кошти, ти ж зрозумій, там відношення платників податків до своїх податків інше, ніж у нас. Там, якщо я платник податку, я маю право спитати, куди ви витратили мої податки, чому вони пішли в Україну. Да? А міністр фінансів, я не думаю, що Америки не спитає з міністра фінансів України, чому було перерозподілено. До речі, на тому тижні було дорозподілено бюджет, і Міністерство оборони доотримало ще, там, мені здається, більше... А на які хоч потреби гроші ці пішли? А, слухай, не зрозуміло, поки просто, на що вони... Тобто просто куском просто, пішли гроші, на що не ясно? Так, поки не зрозуміло. Я тобі скажу більше. А у нас же є програма по безпілотникам, 20 мільярдів, які були заявлені. Хоч один безпілотник був куплений за рахунок держави? Не куплено, ні. Ні. Ти, до речі, збираєш зараз, ну там... Я не зараз, я вже збираю, вже не знаю, скільки, півроку збираю. Ну, збираю, купляю. На що твої карти Монобанку зараз збирають? Там, на Мавіки ви збираєте, да, ще ти рекламуєш, що треба там купувати бойові розвідувальні дрони. Як з цими позиціями, як рухається діалог з Міноборони? З Міноборони зараз не рухається діалог ніяк. З Міноборони рахує голоси, не відволікає людей, вони діло зайняті. Не закупляє. І ти пам'ятаєш дуже гучний скандал, десь, може, два місяці тому, коли на митниці зупинили величезну партію мавіків, яка була куплена в складчину багатьма волонтерськими організаціями. І коли вийшов міністр оборони і сказав, знову ж таки, а нам мавіки, в принципі, ні до чого. Ну, весільні дрони. Знаєш, мені дуже хотілося б його сконтактувати з розвідкою, яка використовує, яка навіть міни, вибачте, міну 120-ту скинула з мавіка на танк і влучила. І мені дуже б хотілося їх би сконтактувати, щоб хлопці ми на доступній мові пояснили, навіщо їм мавіки. Що це їх очі в день, а нічні мавіки – це їх очі вночі. І коли таке виходить і заявляє міністр оборони, ти розумієш, це перше, це підрива до волонтерського руху, який постійно ходить і каже, дайте гроші на мавіки. Мавіки збиваються, мавіки втрачаються, мавіки під деревами падають. Це, ну, це втрати, зрозумілі втрати. І коли міністр оборони виходить і каже, да нам, в принципі, ці мавіки, да вони нам не потрібні. Ну, слухай, ну, про що це? Да, бойові розвідувальні дрони. Ні, ти будеш. Є розвідувальні дрони, це мавіки, або мавіки з нічного бачення, да? А є бойові дрони. Чи, в чому різниця? Розвідувальний дрін, він летить, знімає, повертається, ну, і інформація є. Або якщо не повертається, то передає інформацію. А що таке бойові дрони, на які я збираю, які я викупляю? Бойовий дрон – це дрон, який це снаряд. Позиція може бути наших військових 5, 10, 15, 20 кілометрів від точки, де вони знайшли ці. Несе снаряд, скидає його і повертається на базу. Це тактика безконтактного бою. Це високоінтелектуальна тактика ведення бою. Я тобі хочу сказати, мені скинули відео якогось російського пропагандиста, де він казав, що ви обсуждаєте, перейду на мову оригіналу, що ви обсуждаєте цих 12 каких-то леопардів? У них там, не дай Бог, зараз 1000 дронів полетить. Не дай Бог, і вони вже полетіли. І ось цього саме, ну подивись по... Ірану, да? Ізраїль не зробив жодного пострілу, але наробив скільки шкоди. Да? Так, було дуже красиво побачити, для чого потрібні дрони, от якраз так, на тому от, епізоді. Я тобі про це кажу, це високотехнологічні засоби. Жоден солдат ізраїльської армії не постраждав. Просто були нажаті кнопочки, воно полетіло, воно своє зробило, все. Оце високоінтелектуальні види ведення бою. І, але бойові дрони без розвідувальних дронів, вони не можуть
працювати. Тому що якщо бойовий дрон, він дорожчий, якщо його використовувати як розвідувальний, а його можуть збити, і ти розумієш, ну, ціна питання різниця. Так коли 20 мільярдів не підуть на цю історію, чи не ясно? Слухай, давай зараз подзвонимо Олексію, відволічимо його від роботи та спитаємо. Як тільки я зайду в дорадчі органи, це буде перше питання, яке... Я тебе спитаю. Да, спитаєш. Я... Це буде перше питання, яке я задам, тому що, чесно кажучи, я втомилась. Я втомилася, і ти знаєш, западниці мавіки йдуть просто нон-стоп. Ну, от ми їх викупляємо, віддаємо. Ну, просто, знаєш, я навіть... Мене спитали, ти можеш порахувати, скільки ти там автомобілів передала? Я кажу, ні, мавіків тим паче. Ну, якщо я сяду за акти, да, там, сяду і передивлюсь, то я там порахую. Але це просто в тиждень, ну, це така кількість їде в поля, що я тобі не можу просто навіть розказати. Це дуже велика кількість. Повернемося до Міноборони і міністрів оборони, але хочу, щоб ти сказала кілька слів про попередника Резнікова, якого звати Андрій Таран. Це от людина, яка свідомо провалила пару державних оборонних замовлень і говорила, що натівські реформи не на часі, і під цією гідою, до речі, розпустила цей проектний офіс. Як тобі його почесна ссылка послом в Словенії? Ну, я, по-перше, чую від тебе це вперше. Мене влаштувала його почесна ссылка трошки в інші місця, туди до Шаповалова поближче. Дуже влаштувала. Але, я так розумію, це не влаштовує тих, хто зараз при владі. Я не знаю, чому. Очевидно, що він своя людина, і він може багато розказати про підготовку до великої війни. Це не я сказала, це ти сказала. Так, це моє авторське. Ми не підставляємо потенційно членкині громадської ради. Я тобі хочу сказати, що там ще в положенні, що я тобі не сказала, ще була дуже цікава позиція, має бути неосудним, ну це зрозуміло, да? Немає судимості. Без судимості. Без судимостей, не має бути у людини судимостей і не має бути проти нього відкрити кримінальні справи. Я кажу, ви серйозно? Ви завтра проти мене відкриваєте 55 кримінальних справ. Я туди буду ходити як свідок, без різниці, в якому статусі. Ти розумієш? Немає відкритих кримінальних справ. Якщо я, ну слухай, я закупляю снаряди, я там платник, да? Але я можу, там СБУ може завтра відкрити кримінальну справу, я буду ходити 5 років і розповідати, що я тільки платила, в руках не тримала, розумієш? Тому що закон про обіг зброї ніхто не відміняв. І що я купляла це по замовленню Генерального штабу, і замовники отримали Генеральний штаб. Але вимотати мені нерви і не впустити мене, такі, це, я кажу, ви розумієте, це інструмент, це ваш інструмент, не пустити мене, наприклад, до цього дорадчого органу. Це також, ну, але ви виключили також, я їх дошманала тоді з цим питанням, також я кажу, ні, я за це положу, я так не проголосую, тому що завтра, я більше ніж впевнена, в мене буде 30 кримінальних справ. Ти ж офіційно зареєстрована як волонтер, да? Тому... Звісно. Святе діло. Та господі, прийти. Та що ж мене знайти? Вони всі дороги знають, де живу, де їжу і хто за мною взагалі. І взагалі, кажуть. Давай ще поговоримо про таке чутливе питання, допомогу дітям, якраз тим дітям, батьки яких загинули на війні. Ти керівниця напрямку відповідного у фонді «Мрія». Скажи, будь ласка, скільки вже звернулося до тебе сімей? І які реальні потреби дітей? І ми не кажемо там, просто подарували м'ячі, сфоткались і забули про цих дітей. Я неодноразово говорю і буду повторювати, що ти знаєш, 16-19 рік я займалася сім'ями загиблих, але у нас тоді було офіційно 10 тисяч загиблих військових. Співвідношення дорослого населення до дітей у нас 1,5-1,7. Якщо відкинути військових, яких не було дітей, або були діти, але старше 18 років, то ми мали десь 10 тисяч дітей. І це була така посильна ноша. Ми збирали 3 рази на рік, ми там збирали в школу, робили там подарунки Новий рік і збирали на літній відпочинок. А на сьогоднішній день ми маємо вже не десятки тисяч
таких родин. Ми маємо значно більше. І ти знаєш, я не ставлю різницю між цивільними і між військовими. Ми всі пам'ятаємо ту світлину, яка облетіла весь світ, де хлопчик з Бучі поховав маму, маленький хлопчик 6 років. Ну, там йому бабуся допомогла поховати маму на подвір'ї, на тій самій яблунці, звідки я виводила своїх батьків. І ця дитина носила потім маму, мамі їжу на могилу. І я не ставлю різницю між цими дітьми. Для мене всі діти, вони діти. І дуже часто родина, яка відчула таку втрату, вона морально не в змозі, сама, ну, доросла людина собі не в змозі допомогти, не кажучи вже про дитину. Всі наші травми психологічні, якорні, це всі травми з дитинства. І, знаєш, я вбачаю зараз місію свого напрямку не в тому, щоб щось купити і подарувати, не в тому, щоб там три рази на рік звернути увагу, а в тому, щоб привчити, і зараз будуть дуже гучні, потужні акції, і ти зрозумієш, коли почують, ти про них почуєш, всіх про них почують, саме привчити суспільство до того, що кожен з нас несе відповідальність перед цією дитиною за його майбутнє, за його теперішнє. Тому що дуже часто мама, яка знаходиться поряд, або старша людина, яка знаходиться поряд з такою дитиною, вона нестабільна. І стабілізувати її потрібно спочатку. Для того, щоб стабілізувати дитину, потрібно стабілізувати дорослого біля неї. І ще хочу тобі сказати таку, хай трохи цинічну і егоїстичну річ. Але якщо ми сьогодні не допоможемо тим, хто саме незахищений і хто самий нестійкий і самий слабкий в цій історії, а це діти. Діти, які мають вже якірну травму, втрату одного з батьків в ранньому віці. Якщо ми зараз не допоможемо їм, через 5-10 років після військового суспільства ми будемо мати дуже великі проблеми в суспільстві з цими дітьми. Тому що дуже невеликий процент, і це, знову ж таки, психологія, це статистика, дуже невеликий процент дітей, які мали травмуючі, дуже травмуючі, а це дуже травмуючий фактор, які мали такі травмуючі фактори в дитинстві, вони виростають в повноцінних членів суспільства. І наша задача на сьогоднішній день, як суспільство, виростити цих дітей. І тому я кажу про те, що, знаєш, в Штатах, коли йде бейсбольний матч, наприклад, і там присутній один ветеран, да, то встає в стадіон і вітає цього ветерана. Ось точно також ми маємо привчати все суспільство, нести відповідальність за наших дітей, за наших дітей, я вже маю увагу тих дітей, які втратили своїх батьків під час повномасштабного вторгнення. До речі, мені було дуже приємно, коли я почала цю ініціативу. Першими відреагували вдови загиблих, які загинули в 14-16-х, у яких вже повиростали діти, які мені написали: «Дана, якщо потрібна допомога, пиши». І ти знаєш, це був таким маркером, тому що їм тоді воно було важливо. І вони тоді отримали цю допомогу моральну, хоча б матеріальну, часом. Причому часом. Ми ж пам'ятаємо, яке тоді було ставлення до ветерана. Да, пішов туди, тебе ніхто не посилав, йшов, щоб гроші заробити і так далі. Ну, але ні, тоді, ну, по-різному було, але це було вдови і вдови з дітьми. І такого гуртування не було, але і такої кількості не було. І хотіла би ще раз підкреслити, що все-таки місію свого напрямку я вбачаю саме в цьому. Я вбачаю в тому, щоб привчити суспільство, що відповідальність за цих дітей, за їхнє майбутнє, і включаючи майбутнє і наше з вами, несемо зараз ми. Бо якщо ми зараз не допоможемо їм, ми будемо мати дуже великі проблеми в майбутньому. І ти знаєш, для мене ще надважливо привчити своїх дітей до того,
що вони мають допомагати таким дітям, які втратили своїх батьків під час повномасштабного вторгнення. Твій син вже розуміє, старший 13-річний, слухай, що до чого? Мій син все літо відсидів на волонтерському складі, вантажив машини. Де могла проводити час Де могла проводити дитина волонтера свій час? Вантажив машини як дорослий, розвантажував машини, підписував коробки, рахував таблетки і все таке інше. Моя дитина провела, як ви провели своє літо? Да, я провів своє літо біля моєї скаженої матусі в допомозі армії. І ти знаєш, навіть був якийсь день, коли він мені сказав, я сьогодні лишусь вдома, з планшетом сидів, я лишусь сьогодні вдома, відпочину. Я кажу, ну добре, відпочиваю, військових, то немає відпочинку. Я виходжу до машини, він біжить за мною, каже, мам, я поїду з тобою. Який хороший хлопчик. Ну, слухай, я тобі його дам на один день, скажеш потім. Але я про те, що це вже на моїй дитини, це не підкорці. Розумієш, це не підкорці. Мама, коли ти сьогодні будеш? Ти затримаєшся? Ти ж знаєш. Я знаю. Скільки вже звернулося сімей? На сьогоднішній день, ти знаєш, кожного дня все більше і більше. Ми трошки тормознули навіть збір даних, тому що не встигаємо працювати. І на сьогоднішній день це вже близько 2000 дітей. Дітей? Який вік дітей? По-різному. Ну, ми ж від самих до 8... маленьких до 18? Так, да, від самих маленьких до 18, так. Да. От завершиться в якийсь день війна. Я сподіваюся, що ми переможемо. І що нарешті має зрозуміти для себе українське суспільство? Тому що Революція Гідності, ну, скажімо так, далеко не всіх торкнула. Війна етапу 2014 до 24 лютого теж, ну, зачепила багатьох, але не всіх. Слухай, да мені мої родичі казали, що ти робиш? В тебе дитина, що ти робиш? Які... Це політика, це друге, ти що не розумієш? Мені мої родичі казали, коли я в 14-16 волонтерів. Але коли вони посиділи в Бучі, може щось і дійшло. Але це не точно. А от що має зрозуміти суспільство все-таки? Щоб, знаєш, так не повторювалися цикли, кожен мій 10 років ми воюємо. Знаєш, перше, що повинна зрозуміти, те, що цього довбаного сусіда від нас ніхто не прибере. Це перше. Друге, що має зрозуміти, що ми перейдемо таки чи до швейцарської, чи до ізраїльської моделі побудування військового обліку в країні, що буде кожен військово зобов'язаний. По-третє, що має зрозуміти, що захищати свою країну – це честь, це дійсно честь. Четверте, що має зрозуміти, що коли ти платиш податки, ти обираєш когось, по своєму округу, чи зараз відмінять мажоритарку по партійним спискам, неважливо, ти маєш за них питати. І якщо я прийду до Верховної Ради, то, будь ласка, спитайте мене, що я зробила по своїм обіцянкам, які я даватиму, бо я їх ще не сформулювала, не на часі, коли я туди зберусь. І кожен має зрозуміти, що громадянське суспільство в тому воно і полягає, в тому, що ми обираємо владу, ми її змінюємо, ми ставимо до неї коректні питання чи некоректні, питання, які подобаються владі, чи які не подобаються владі, але влада має на них відповідати, тому що влада – це найнятий менеджер суспільством, не більше, не менше. Це найнятий менеджер суспільством. Оце основне, що має усвідомити все громадянське суспільство. Що ми наймаємо людей за свої податки, які виконують функціонал, який нам повинен полегшувати життя, а не погіршувати його. І не роблячи труднощі навіть в тому ж веденні бізнесу. Наостанок підписники дуже просили запитати. Спитайте, будь ласка, Дану Ярову, чи піде вона коли-небудь в політику? Так, Дана Ярова ще рік тому. Ні, не рік тому. Я збрехала після похорін Гліба Бабіча.
Я їхала з поховання, я дуже плакала, я з ним розмовляла, я знала, що він мав йти партійними списками з Євросолідарністю. Зараз це не про партію. Да? Да, це не реклама, це констатація факту. Це просто констатація факту, з ким мав йти Гліб Бабич. Просто констатація факту, бо зараз пропишуть і тобі, і мені, і всім іншим. Я з ним розмовляла, і ти знаєш, я от розмовляла з ним, і в мене було постійне питання до його похорін. Ми дуже довго чекали, ми чекали, коли його мама прилетить з Австралії, 10 днів ми чекали до його похорін. І мені було, кожен день я ходила і питала, Боже, з ким лишати жити в цій країні, з ким лишати жити в цій країні. На його похоронах і похованнях я побачила його доньку, яка прочитала йому вірша, нею написане. Я дивилась на неї, я зрозуміла, з ким лишатися в цій країні. Коли я їхала, я з ним розмовляла, я йому сказала, Гліб, я тобі обіцяю, якщо не ти, то піду я. Я це пообіцяла ще влітку. І я своє слово назад не візьму. Дана Ярова піде в політику, подобається це комусь чи не подобається. Я розумію, що буде багато хейтингу, я розумію, що буде багато претензій, але... Все Львів, да? Ярова піде в політику. І ще одне питання, це вже від мене. От дивись, був період 16-17-18 рік, коли дуже багато волонтерів, ну реально, вони видихнулись. Дуже багато моїх знайомих волонтерок сказали, я вже так задовбалась, я хочу народити там ще одну дитину. Слухай, так я і народила. Чи я хочу вийти заміж. Ну, тобто люди вирішили зайнятися певний час так собою. Так я і народила, я сказала, я хочу, я народила. Чи не жалкуєш ти за тим часом, що хочеш жалкувати? В тебе з'явилося ще двоє прекрасних дітей. Я слухай, я виспетляла з Міністерства оборони, і це єдиний аргумент, який дочув Полтора, коли він дуже хотів, щоб я очолила департамент державних закупівель в 16-му році. І єдиний аргумент, який він почув, тому що було багато аргументів, що в мене бізнеса, мені треба переоформлювати, я не хочу, я не можу, я не була ніколи держслужбовцем. Єдиний аргумент, який він почув, я йому сказала, що Степан Тимофійович, якщо я завтра завагітнюю, я встану і піду. І це єдине, що він почув. Дійсно. Я реально, я хотіла дітей, я в 16-му році, коли я злягла, вибач, в кардіореанімації, внезапно так, я зрозуміла, що, по-перше, я втрачаю, я можу зараз лишити свою дитину, йому тоді було 8 років, сиротою. І тоді, знаєш, саме тоді, от там, в тій кардіореанімації, хоча мені сказали, що в мене такий ПТСР був просто класичний, я сказала собі, що я маю обрати або життя, або смерть. Бо я до 16-го року я не витирала жодного телефонного номеру, жодної переписки. Зараз я витираю зразу ж. Хай вибачить мене ті, я їх тримаю в серці. Ті, хто пішли, але я витираю зразу телефони, переписки і все витираю. Тоді в мене були всі переписки, мене психолог заставила сидіти, я дві доби сиділа, ридала, з усіма прощалася і видаляла переписки. І саме тоді я собі сказала, я або беру життя, або я зараз лишу свою дитину сиротою. Ну, а бравши життя, ну що таке життя? Життя – це продовження його. І да, я дійсно, я дуже захотіла дітей, і вони мені дуже нелегко дісталися, але я їх народила, і я щаслива, що вони в мене є. І це, як ти сказала, це наше продовження, яке буде жити на цій землі. Це саме це так. Супер. Ну що, дуже дякую за цю розмову. Будемо бажати успіхів, тримати за тебе кулачки, щоб ти таке офіційно вже отримала новину, що ти будеш членом цієї ради. Дякую. Дякую дуже. Підписуйтесь на Цензурнет і дивіться кращий контент в українському ютубі.